Час спорту на СІТВ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Збірна України з футболу провела своє перше відкрите тренування перед двома поєдинками кваліфікації Чемпіонату Європи 2020 року. Уже цієї п'ятниці у Львові ми зіграємо із Сербією, а в понеділок там же на арені Львів національна збірна проведе матч із Люксембургом. Підготовку наші найкращі футболісти проводять у Харкові разом із командою вперше за понад півроку Андрій Ярмоленко. Втім, у літніх матчах збірної участі він не братиме, адже лише набирає форму після складної травми. З індивідуальної програми поки займається і Марлос. Решта викликаних здорові. Команда зібралася ще минулого тижня, аби легіонери, в яких сезон завершився раніше, мали більше часу на підготовку. Адже найближчий поєдинок із Сербією буде вкрай важкий у складі балканців, зокрема Тадіч і Йович, які блискуче провели нинішній сезон в Аяксі та Айнтрахті відповідно. Вони дуже сильно індивідуально. Значить, в принципі, така висока, сложена, хороша команда. Поэтому... Значит, изучили их хорошо. Сейчас ряд тренировок будет именно направлен на эту подготовку. Нагадаю, перед двома домашніми поєдинками з Сербією та Люксембургом наша збірна очолює групу Б. Щоб залишитися на чільній позиції, команді Шевченка потрібно як мінімум не програти сербам і неодмінно перемагати люксембурців. Адже у ці дні наші суперники зіграють по черзі з аутсайдером групи – Литвою. Англійський Ліверпуль тріумфально повернувся додому з Мадрида, де команда Юргена Клопа у фіналі Ліги Чемпіонів перемогла лондонський Тоттенхем. Щоправда, сходження трапом літака Клопа та Хендерсона із заповітним кубком відбулося без фанфар. Та й взагалі рейс з Іспанії зустрічали лише працівники ліверпульського аеропорту. Адже всі фани Ліверпуля уже зібралися в центрі міста. Саме там і зустрічали автобус чемпіонів, що наче плив у Червоному морі, пробираючись крізь безмежний натовп шанувальників. Для мерсесайдців це шостий кубок Ліги Чемпіонів в історії. За цим показником Ліверпуль обійшов Баварію та Барселону. Лише на один трофей більше у Мілана, а в лідерах поки Реал з 13 кубками Ліги. Нинішні Єврокубки взагалі зафіксували ще один історичний рекорд, адже уперше у фіналах і Ліги Європи, і Ліги Чемпіонів зійшлися виключно клуби з Англії. Тепер англійцям потрібно вже довести свою силу на рівні збірної четверу півфіналі Ліги Націй. УЄФА Англія на виїзді зійдеться з Нідерландами. На думку експертів, сили та мотивації в англійських футболістів ще залишилися. Ймовірність виходу Англії до фіналу Ліги Націй 39% проти 33% у Нідерландів. Шанси на нічию в основний час 28%. Спонсор показу «Парі Матч» грають вони «Перемагаєш ти». Відкритий чемпіонат Франції з тенісу Ролан Гарос залишився без представниць України в одиночних змаганнях. Слідом за Еліною Світоліною, яка програла Гарбіні Мугурусі, не змогла нічого вдіяти із сильною опоненткою і Леся Цуренко. Фактично Цуренко повторила сумну долю Світоліної так само, у третьому колі без варіантів, програвши за два сети. Друга ракетка світу і чинна переможниця Ролан Гарос Сімона Халеп витратила на українку менше години 6-2 та 6-1. А ось кривниця Світоліної Гарбіні Мугуруса і сама далі четвертого кола не пройшла. За два сети іспанку перемогла сьома Сієна Слоан Стівенс. Американка виграла 6-4, 6-3 і у чвертьфіналі зіграє з Йоханною Контою. У чоловіків також визначилися перші чвертьфіналісти. До свого 12-го титулу Ролан Гарос впевнено рухається Рафаель Надаль. Другий сіяний іспанець Суху розгромив аргентинця Хуана Лондеро 6-2 та 2-6-3, чим зробив собі подарунок на день народження. Сьогодні Надалю виповнюється 33 роки. Звісно, ні про які вечірки не йдеться. Напевно, буде невеликий обід з тими, хто зараз біля мене. Але наступного дня в мене гра, тому все буде стримано. Словом, я не дуже радий, що мені вже 33. А ось на імовірного опонента Рафи в півфіналі Роджера Федерера чекає швейцарська дуель зі Стеном Ваврінкою. Роджер прогнозовано здолав німця Леандро Майера, а ось Ваврінка сенсаційно відправив додому шосту ракетку змагань грека Стефаноса Ціціпаса. Естонець Оттянак переможець сьомого етапу чемпіонату світу з автораллі WRC. Пілот Тойоти протягом трьох днів демонстрував стабільний час і в підсумку майже на 16 секунд випередив найближчого переслідувача Тірі Нойвеля. А третім із відставання від Тянака понад 57 секунд фінішував чинний чемпіон Себастьян Ожьє. Тепер лідерство француза в загальному заліку скоротилося до мізерних 2 пунктів. Саме стільки йому програє Тянак, який виграв уже третю гонку у нинішньому сезоні.
А на етапі найпрестижніших мотоперегонів MotoGP в Італії потішити місцеву публіку вдалося Даніло Петруччі. Італійський пілот Дукаті зумів виграти боротьбу вчинного чемпіона та лідера заліку Марка Маркеса. Слідом за іспанцем фінішував ще один господар траси Андреа Довіціоза. А ось інший італієць Валентино Росі перед рідними трибунами осоромився. Семиразовий чемпіон MotoGP спершу провалив кваліфікацію, стартувавши аж 18-м, а під час гонки зірвався на одному з віражів уже на 8-му колі. Українці Антоніна Вишиванова та Олексій Пригров посіли 6-ті місця на 3-му етапі світової серії екстремальних стрибків у воду Red Bull Cliffdiving. У стрибках чоловіків Пригров зумів випередити позаторішнього чемпіона мексиканця Джонатана Паредаса, а перемогу на етапі в Італії святкував чинний чемпіон Гері Хант. Його стрибок оцінили у понад 418 балів. В жінок Антоніна Вишиванова сповна скористалася вайлдкарт від організаторів і показала 6-й результат. А незмінною лідеркою тут продовжує залишатися Ріанна Іфланд. Австралійка виграла 3-й етап серії з 3-х і впевнено рухається до свого 4-го поспіль чемпіонства. Наступний етап серії відбудеться 22 червня у Португалії. Що ж, а наступний випуск фактів о 12:45 не забудьте переглянути. На все добре.